Доброго раночку. А зараз ми підемо на базар за овочами та фруктами. Базар тут в районі Клеопатра по вівторкам. І підемо його шукати. Виходимо з готелю і ліворуч йдемо до головної вулиці. Поруч з нашим готелем також є аквапарк. Але він ще не працює. Вроді буде працювати з 15 травня. Дійшли до головної вулиці і повертаємо ліворуч. Переходимо на ту сторону і прямуємо далі ліворуч. Доходимо до Sportland Gym і повертаємо праворуч. І тепер по цій вулиці прямуємо під саму гору. Там має бути базар. Дорога від готелю до базару зайняла 15 хвилин. Так, такі ось гарні оливочки на базарі. Тут без цін. Попереду бачили по 90, по 100 лір. Халва з фісташками. Грушка по 25 лір, авокадо по 20, зелена сливка 35, ківі по 30, мандаринки безцінні, томати по 10 лір. Тут різні чаї, отакі прям маленькі розочки є, трояндочки, лукумчики, морковка по 25 лір, лимони по 20, зелений салат по 12. Кокоси по 50 лір, огірочки по 10 лір, квасолька по 30 і такі цукіні по 15 лір. У нас готувати ніде, так що цукіні брати не будемо. Перчик по 15, ще томатики по 10. Шула по 10 лір за кілограм. Така гарна полуниця по 30 лір. Кукурудза 20 лір. Горох по 20 лір кілограм, але такий вже старенький. Сухофрукти. Цін немає. Ой, мені так подобається ця чурчхела. В них називається суджук. Лукумище. Червоний перець по 25 лір. Нагадую, що ціна в лірах до гривні – це 1 до 2. Фреш по 5 лір. Замовила собі мікс. Отакий стаканчик – 10 лір. По 5 лір – це маленькі стаканчики. Маленькі бананчики по 15 лір кілограм. І по 18 трошки більші. Це місцеві банани. Печериці 70 лір кілограм, жани по 8 лір. Маленькі огірочки по 15 лір. Томати такі зеленкуваті по 10. Квасолька по 30. Жовковиця по 30 лір кілограм. Так, зараз візьмемо собі кілограм полунички по 25. І на цьому наш базар закінчено. Накупили зелені, томатів. Вдома покажу розпаковку. Абрикоси по 50 лір кілограм, такі гарні. Вирішили випити ще по стаканчику фреша. Дуже смачний і дуже гарна ціна, тому що там у нас на узбережжі по 30 лір маленький стаканчик, а тут по 5. Чому ж не попить? Динька по 30 лір. Манго 50 лір. І ось така папайя, теж по 50 лір кілограм, така гарна. Кавунчики по 17 лір кілограм. Зараз покажу вам покупочки наші, які ми зробили на базарі. Купили огірочки по 10 лір кілограм, купили руколу, такий великий так пучок на 5 лір. Купили портулак для салатика, 10 лір стоїть пучок. Купили томати по 10 лір кілограм, тут 1,5 кілограми. Перчик по 20 лір кілограм, тут 0,5 кілограм. Горох 20 лір кілограм купили. Маленькі бананчики по 15 лір кілограм, купили 0,5 кілограма. Полуниця, оця 30 лір кілограм, ні, ця 25 по 30 іншому пакетику. Дуже смачна солодка. Полуничка в нас по 30 лір кілограм. І купили оливкову олію, це пів літри за 35 лір, домашня. Будемо собі робити салатики на вечерю і їсти фрукти.